Умирає чоловік, вже й на ладан диха, а жінка та й до нього промовляє стиха. Ой, на кого ж ти мене, бідну, покидаєш? Напиши, що ти мені все заповідаєш. Чоловік позеленів, вже й на кашель душить, він закляк і вже трьома пальцями ледве ворушить. А дружина, ти ж умреш, ти ж уже конаєш, ощадкнижка де твоя, де її тримаєш? Но ніч минула, чоловік та й не врізав дуба. Очунявся і сказав, я одужав, люба. Отак штука, чудеса, жінка здивувалась. Ти вже вчора умирав, я вже так злякалась. Ти закляк і занімів, мучила задишка. Я просила, щоб сказав ти, де ощадна книжка. Ти поглядував на мене якось божевільно і лиш пальцями трьома ворушив повільно. Я, скривився чоловік, справді міг пропасти. В пальцях сили не було навіть дулю скласти. Дякую.